датується 1666 роком. Також тема є актуальною, бо в останні роки спостерігається відродження вертепу у західних та центральних областях України у вигляді вертепних композицій, в костелах, церквах, на площах та у великих магазинах, живих вертепах та вертепних театрів, на дитячих святах, у садках та школах. Існує три форми вертепу. Вертепна композиція – відтворення сцени різдва з використанням об'ємних фігур або фігурок, виконаних з різного матеріалу. Механічний вертеп – розвиток форми вертепної композиції, в якій окремі фігури анімовані за допомогою прихованого механізму. Вертепний театр – різдвяне дійство засобами лялькового театру, іноді також за участю людей-акторів. Вертепом у цьому випадку називають також особливий ящик, в якому показують лялькову виставу. Усі види вертепу пов'язані зі святом Різдва. Як правило, скульптурно-декоративні композиції виставляють для перегляду. На Хущині стало вже доброю традицією створення вертепу, який на період різдвяних свят є окрасою церковного храму. У зв'язку з цим вирішено виготовляти подібний вертеп і для нашого Свято-Вознесенського храму. Спільними зусиллями окремих прихожан та учнів школи створено вертепну композицію, яка прикрасить наш храм, створить додатковий святковий настрій. Віфлеємі новина, діва сина.